Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Велике спасибі, що дивитесь мій канал та підписались на нього. Сьогодні ми працюємо із закріпленням вивчених таблиць множення і ділення. Розв'язуємо задачі на кратне порівняння чисел. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувалися? Молодці! Будь ласка, обчисли вираз. 16 зменшити у 4 рази буде 4. 32 зменшити у 4 рази буде 8. 24 зменшити у 4 рази буде 6. 20 зменшити у 4 рази буде 5. 36 зменшити у 4 рази буде 9. 12 зменшити у 4 рази буде 3. 28 зменшити у 4 рази 7. 8 зменшити у 4 рази буде 2. Хутенько розгортай свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічно хвилинку число 89. Один рядочок. Запиши частки за схемами і обчисли їх значення. 24 поділити на 4 буде 6. 12 поділити на 4 – 3. 8 поділити на 4 – буде 2. 24 поділити на 3 – буде 8. 12 поділити на 3 – буде 4. 6 поділити на 3 – буде 2. Наступне – 18 ділимо на 2. 9. 12 ділимо на 2. 6. 6 ділимо на 2. Дорівнює 3. Мої ж ви розумнички. Давай спробуємо з тобою обчислити вирази на дві дії. 24 поділити на 3 та поділити на 4. Спочатку знаходимо частку чисел 24 і 3. 24 поділили на 3, в нас буде 8. 8 поділили на 4 – буде 2. 24 поділити на 4 та поділити на 3. 24 поділити на 4 – буде 6. Поділити на 3 – буде 2. 6 помножити на 2 та поділити на 3. Або добуток числа 6 і 2 поділити на 3. 6 множимо на 2 – 12. 12 ділимо на 3 – буде 4. 27 поділити на 3 та поділити на 3. 27 ділимо на 3 буде 9. 9 ділимо на 3 буде 3. Молодці, ви впоралися. Чудова робота. Поглянь, наскільки сантиметрів зелена смужка довша, ніж синя. Якщо довжина зеленої смужки 12 сантиметрів, а довжина синьої 4. Як порівняти? Варто від 12 відняти 4, ми отримаємо 8 сантиметрів. Тобто, зелена смужка на 8 сантиметрів довша, ніж синя. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, нам треба що зробити? Поділити. А якщо потрібно дізнатися, наскільки довша, то відняти. Отже, у скільки ж разів зелена смужка довша, ніж синя? Правильно, 12 ділимо на 4, отримаємо 3 рази. У 3 рази зелена смужка довша, ніж синя. У скільки разів червоний відрізок коротший, ніж синій? Для цього нам потрібно з вами що зробити? Правильно, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, нам треба поділити більше на менше. Тобто,
Нам варто з вами, так, як у нас синій відрізок 8 см, а короткий рожевий 2 см, треба умовно розділити наш відрізок 8 см по 2 см. Скільки разів 2 см вміщаються у нашому відрізку 8 см? У стільки разів буде він коротший, ніж довший, тобто синій. Тобто 8 ділимо на 2 буде 4 рази, тому що 4 рази у блакитному відрізку, синьому, точніше, вміщається рожевий. У скільки разів 8 більше, ніж 2? Що варто зробити? Треба 8 поділити на 2 і ми отримаємо 4 рази. У скільки разів 2 менше, ніж 8? В цьому випадку ми так само 8 ділимо на 2 і отримуємо 4. Тому що для того, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше, ніж інше, нам треба взяти більше число і більше ділити на менше. Якщо перше число більше за друге в кілька разів, то друге число менше від першого стільки само разів. Тобто ми бачимо з вами 8 більше, ніж 2 у 4 рази. Це значить, що 2 менше, ніж 8 у ті самі 4 рази. Задача. У кошику 15 яблук, а на тарілці 3 яблука. У скільки разів більше яблук у кошику, ніж у тарілці? Що маємо? Яблук в кошику 15, в тарілці 3. Нам треба дізнатись, у скільки разів. Отже, що варто зробити? Правильно, варто 15 яблучок поділити на 3. Тобто 15 ділимо на 3 буде 5. У нас питалося, у скільки разів яблук більше в кошику, ніж в тарілці. Отже, у 5 разів більше яблук в кошику, ніж у тарілці. Це задача на кратне порівняння чисел. На подвір'ї ходить 12 качок і троє гусей. У скільки разів гусей менше, ніж качок? Що варто зробити? Правильно, варто більше поділити на менше. 12 ділимо на 3, тобто ми начебто враховуємо, скільки у числі 12 вміщається по 3. Буде 4 рази, тобто гусей менше, ніж качок у 4 рази. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу. Я навчився чи навчилася? Домашнє завдання. Виконай номер 736-737. Дякую за увагу. Підпишись на канал, постав лайк. Дякую тобі за сьогоднішню роботу. До зустрічі!